Щонайменше 5 днів дощіві з грозами чатують на українців. Такі прогнози дали наші синоптики. За даними Укргідрометцентру, що в неділю, що на початку наступного тижня, місцями пройдуть короткочасні дощі, грози, лише вночі буде без опадів, вітер змінних напрямків, а ось температура повітря, незважаючи на рясні опади, буде доволі теплою. Вночі до 13 градусів, а вдень до 18, а на Закарпатті до 23 градусів вище нуля.